Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на нашому каналі і перш за все хочу подякувати за те, що ви обрали цей канал для вивчення теоретичних основ електротехніки. Будь ласка, якщо ви ще не підписані на канал, то зробіть це прямо зараз. Таким чином ви не втратите можливість відслідковувати появу нових матеріалів. Якщо вам сподобається ця задача, це відео, то, будь ласка, не забувайте поставити лайк. І якщо є змога, будь ласка, підтримайте наш канал. Посилання на Монобанку в описі до цього відео. Ну, а зараз я пропоную до вашої уваги розв'язання порівняно нескладної задачі з теорії кіл постійного струму, в якій треба розрахувати струм в гілці R4 цієї схеми, відомі, як ви бачите, усі параметри. Коли нам треба розрахувати лише тільки якийсь один струм, то доцільно використовувати метод еквівалентного генератора. Саме його ми і використаємо для розв'язання цієї задачі. Але перш за все, незважаючи на те, яким методом ви розраховуєте, незважаючи на те, яку схему ви розраховуєте, перше, що ви маєте зробити, це задатися умовним позитивним напрямом тої величини, яку треба розрахувати. Ось ми з вами задалися першим пунктом нашого розв'язання – умовним позитивним напрямом струму I4. Тепер, згідно із алгоритмом методу еквівалентного генератора, а хто його не пам'ятає, будь ласка, передивіться відповідну лекцію на нашому каналі. Так ось, згідно з цим алгоритмом, ми повинні розірвати гілку, струм, в якої ми знаходимо. Ось після розрива наша схема має такий вигляд. На затискачах розірваної гілки діє якась напруга холостого ходу. Ми повинні знайти цю напругу, згідно із алгоритмом методу еквівалентного генератора. Ну, а якщо ми повинні її знайти, то, ще раз наголошую, задаємося умовним позитивним напрямком. Умовним позитивним напрямком цієї напруги. Будь ласка, зверніть увагу, і я рекомендую вам робити саме так, направляти напругу холостого ходу у тому ж самому напрямку, що і струм I4 в нашому випадку, який ми маємо знайти. Якщо напрямки напруги холостого ходу та цього струму будуть співпадати, це дасть нам можливість врахувати ось цю напругу холостого ходу в формулі еквівалентного генератора із знаком плюс. Ну а невідомий струм I4 – ми за формулою еквівалентного генератора знаходимо, як напруга холостого ходу поділена на суму двох опорів. Опор резистора R4, ось цього, який ми щойно виключили, плюс опір еквівалентного генератора відносно от цих двох затискачів. Тепер нам треба знайти напругу холостого ходу, що ми можемо зробити із рівняння другого закону Кірхгофа. Давайте ми обійдемо за годинниковою стрілкою контур, що утворено, подивіться, будь ласка, резистором R6, потім йдемо прямо сюди, резистором R3, і тепер ми замикаємо цей контур через невідому поки що напругу холостого ходу. Маємо. Бачите, ми зараз пройшли до цієї верхньої точки і спускаємося вниз. Ми йдемо ось таким чином за цим контуром, за годинниковою стрілкою, за цим контуром. Струм I2 та обхід контуру співпадають, R6 на I2, падіння напруги на цьому резисторі із знаком плюс. Прийшли сюди, і йдемо тепер нагору, а струм I3 спускається, напрями протилежні, мінус падіння напруги на третьому резисторі, R3 на I3. І тепер ми повертаємося у нашу початкову точку, пройшовши навпроти напруги холостого ходу. Мінус напруга холостого ходу, і це дорівнює нулю. Звідки ми можемо дізнатися, що напруга холостого ходу
дорівнює ось такій різниці падінь напруг на шостому та третьому резисторі. Для того, щоб знайти ці напруги і, власне, знайти напругу холостого ходу, треба знати струми І2 та І3 в цій розірваній схемі. Тут я хочу попередити вас про помилку, що виникає досить часто. Помилка полягає в тому, що якщо ви колись вже розраховували цю схему якимось іншим методом, то ви берете ці струми, які вже розрахували. Це невірно. Це невірно тому, що зараз оці струми І2, І1 та І3 діють в іншій схемі. Схема відрізняється. Бачите, тут вже нема резистора R4. Тому ми завжди повинні струми знаходити ще раз, незважаючи на те, що, може бути, у попередніх розрахунках вони вже були знайдені. Я маю на увазі розрахунково-графічні роботи або якісь інші завдання, які ви виконуєте. Давайте ми трохи з вами перемалюємо ось цю схему. Нас зараз не цікавляться ці затискачі, подивіться, будь ласка. Тепер цього вузла вже нема, бо тут розрив кола, і ми можемо сказати, що резистор R5 та R6 утворюють одну гілку із струмом І2. Ми намалюємо її з цього боку. Резистори R2 та R3 теж тепер утворюють одну гілку, бо пам'ятаєте, а що таке вузол? А вузол – це місце з'єднання трьох або більшої кількості гілок. Ми маємо ось одна, ось друга, а це вже не гілка, бачите, тут розрив кола, тобто це не вузол. І ці два резистори з'єднані послідовно. Ось вони. Ну і ось резистор R1 та джерело напруги E1. Ось ця схема, вона електрично еквівалентна нашій початковій схемі, але вона дозволяє нам, для тих, хто не бачить, просто щоб побачити, що струми І2 та І3 ми можемо з вами розрахувати досить просто. Для цього не треба використовувати якихось складних рівнянь, а ми можемо з вами згадати, що існує в ТОЕ так звана формула чужого опору, або в деяких підручниках вона називається формула розкиду струмів. Ось подивіться, будь ласка, коли ми з вами говорили про принцип накладання та метод накладання в сьомій лекції цієї теми, ми вивели ось цю формулу чужого опору для тої схеми, яка була там у нас. Ось подивіться, резистори R2 та R3 з'єднані паралельно. Подивіться, у нас оці гілки R2, R3 та R5, R6 теж з'єднані паралельно. Нам відомий струм І1, що діє в цьому нерозгалудженій ділянці кола. Треба знайти струми І2 та І3. Так ось, струм І2 можна знайти, помноживши струм І1 на опір чужої гілки. Бачите, ми шукаємо струм І2, а множимо перший струм на опір чужої гілки R3, а ділимо на суму опорів R2 та R3. Ну, а третій струм ми зможемо знайти, помноживши перший на чужий опір R2 і ділимо знов на ту саму суму опорів. Тут треба бути уважним. Знаки перед цими формулами, бачите, знаки плюс, будуть завжди знаком такими, якщо напрями струмів ми будемо обирати саме так, як показано тут на схемі. Загальний струм входить в вузол, а два струми у гілках виходять з нього. Саме так у нас і направлені струми І1, І3 і І2 в нашій схемі. Тепер ми можемо використати формулу розкиду, формулу чужого опору для знаходження другого та третього струмів. Давайте ми це з вами знайдемо. Зробимо. Ось формула чужого опору. Струм І2 ми получаємо, помноживши струм І1, зараз ми будемо його знаходити, поки що він невідомий, на чужий опір. А чужий опір, дивіться, ми шукаємо струм І2, а ось паралельна гілка з опором
R2 плюс R3. R2 плюс R3 в чисельнику, ну а в знаменнику – сума опорів двох гілок. Відповідно, третій струм ми знаходимо, помноживши струм І1 на чужий опір. В цьому випадку це вже буде R5 плюс R6. Ну і ділимо знов-таки на цю суму. Тепер залишилося знайти струм І1, що можна легко зробити із закону Ома. Подивіться, будь ласка, ось ці дві гілки з'єднані паралельно, і до них послідовно під'єднано резистор R1. Тому еквівалентний опір ось цієї резистивної схеми відносно затискачів джерела напруги буде такий: R1 плюс послідовно з'єднана R1 плюс з чим послідовно з'єднана? З паралельним з'єднанням ділянки R2, R3 та R5, R6. Ось ми маємо опір цієї паралельно з'єднаної ділянки у чисельнику добуток опорів кожної із гілок, в знаменнику їх сума. Підставляючи числа, отримуємо перший струм, в нашому випадку, дорівнює 6 ампер. Тепер ми можемо підставити в струм І1 формулу чужого опору і знайти струми в гілках 2,4 та 3,6 ампера відповідно. Це другий та третій струми. Ну і тепер можна підставити вже відомі другий та третій струми формулу для напруги холостого ходу і отримати, що вона дорівнює мінус 2,4 вольта. Про що говорить цей знак мінус? А про те, що ми з вами помилилися, коли вибирали ось такий умовний позитивний напрям напруги. Але нічого страшного нема, ми нічого змінювати не будемо, просто ми далі усюди в усіх формулах напругу у холостого ходу будемо підставляти чисельно і знаком мінус. Напруга холостого ходу знайдена. Тепер треба знайти опір еквівалентного генератора. І це останній крок нашого алгоритму, останній крок методу. Для того, щоб знайти опір еквівалентного генератора відносно оцих затискачів, перш за все, ми повинні виключити із схеми усі джерела енергії, але обов'язково зберігши при цьому їх внутрішні опори. Внутрішній опір джерела напруги Е1 дорівнює нулю, тому ми виключаємо це джерело, але внутрішній опір, ось він, подивіться, будь ласка, ось тут стояло це джерело, ось нульовий опір цього джерела. Якби це було джерело струму, то ми б геть розірвали першу гілку. Нам треба знайти опір цієї схеми відносно оцих двох затискачів. Знову хочу наголосити на тому, що тепер, коли ми дивимося на цю схему із цих двох затискачів, то тут ми вже утворили вузол, і тут знов виник вузол, бо ми дивимося на цю схему і знаходимо опір відносно затискачів ось цієї гілки. Тут нема ані послідовно, ані паралельно з'єднаних елементів. Але нічого страшного теж нема. Ми можемо перетворити будь-який трикутник або R5, R6 та R1, або R1, R2 та R3 на зірку, а потім легко розрахувати опір еквівалентного генератора. Ну давайте ми з вами зірку R1, R2, R3 замінимо, трикутник R1, R2, R3 замінимо на еквівалентну зірку. Раджу це робити таким чином. Ось тут, посередині, ви ставите крапку. Ось вона, ця крапка. Це буде загальний вузол зірки. А тепер ми малюємо опори променів зірки, нумеруємо їх R8, R7, R9. І бачите, ось ці опори під'єднані до трьох вузлів нашого трикутника. Ось він, цей трикутник, до якого під'єднана зірка.
Ось те, що залишається з трикутника, поки що залишається, зараз його не буде. Ну і за відомими формулами перетворення трикутника на зірку, а якщо ви їх не пам'ятаєте, то, будь ласка, передивіться і цю лекцію на нашому каналі, ми можемо знайти опори 7, 8 та 9, опори гілки. Як ми знаходимо опори, перетворюємо трикутник на зірку? Треба знайти опір R7. Ми дивимося на схему, до якого вузла підключено R7. Ось до цього вузла. До цього вузла підключено опір R1 та R2 трикутника, що ми перетворюємо. І добуток оцих двох опорів R1 та R2, R1 та R2 ми маємо у чисельнику дробу. А знаменник цього дробу завжди сума опорів усіх сторон нашого трикутника. Таким чином обчислюємо опори нашої зірки. Тепер, коли опори обчислено, ми можемо вже позбутися цього трикутника, нам вже він не потрібен, ми вже еквівалентно замінили його на зірку. І тепер ми маємо ось таку схему. Ось наша еквівалентна зірка, а ось частинка схеми, що залишилася не зачепленою перетвореннями. Відносно цих затискачів ми можемо побачити, що R5 та R7 включені послідовно, R6 та R8 також підключено послідовно, разом вони між собою відносно оцих двох вузлів підключені паралельно. Ну і тепер послідовно до цього паралельного з'єднання підключено резистор R9. І ми можемо знайти R еквівалентна як суму R9 плюс паралельне з'єднання гілки R5-R7, ось опір її, та гілки R6-R8, ось її опір. А це формула паралельного з'єднання. Розрахувавши, отримуємо ось таке значення опору еквівалентного генератора. Все, задачу майже розв'язано. Тепер там залишилося отримання значення мінус 2,4 для напруги холостого ходу та 8,57 для еквівалентного генератора підставити формулу еквівалентного генератора. І тут ми перший раз за усю задачу і останній раз користуємося опором цього резистора R4, в нашому випадку 15 Ом. Знак мінус ми не забуваємо. Бачите, замість напруги холостого ходу підставляємо мінус 2,4 і отримуємо мінус 0,1 ампера. Тобто цей струм також ми з вами обрали умовний позитивний напрямок невірно. Дійсне значення струму – зворотнє. Але ми теж не будемо поспішати і перемальовувати ось цю стрілку. Ми так і залишимо таку відповідь. Нашу задачу розв'язано. Якщо це відео вам сподобалось, то, будь ласка, не забувайте поставити лайк. Ну, а якщо ви ще не підписані на наш канал, то, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Мені залишається побажати вам усього доброго. Вчіться, навчайтеся. Будемо піднімати Україну разом по своїм силам. Хай усім щастить, хай щастить нашій державі. Слава Україні!